студії працює Юлія Головня. Шостий фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Фейерверк танцю» розпочнеться сьогодні в обласній філармонії імені Святослава Рихтера об 11 годині. За словами організаторки заходу Лілії Рибак, у ньому візьмуть участь понад 600 учасників з більше ніж 20 громад, міст і районів області. Заплановано більше 40 виступів і учасників аж налічує понад 600. У нас проводиться він за трьома номінаціями – народний танець, сучасний і бальний танець. І проводиться в двох вікових категоріях – 11-14 років і 16-18 років. Переможців кожного чекає диплом або учасника, або абсолютного переможця, або першого, другого чи третього, відповідно, хто як займе, яке місце посяде. І чекають кубок та статуетки, хто отримає призові місця. Організатори – це наш центр дитячої та юнацької творчості. У нас проводиться він уже вкотре шостий раз, і він проводиться з метою, щоб підтримати, розвинути хореографічне мистецтво, підтримати гуртки, студії творчі, заклади загальної, середньої та позашкільної освіти. Дві перемоги здобули гравці баскетбольного клубу «Житомиру» дебютних домашніх матчах чемпіонату України серед команд вищої ліги. Про це Суспільному розповів тренер команди Юрій Горінков. За його словами, житомирські баскетболісти двічі переграли львівську політехніку. Ми виграли дві гри теж в тяжкій боротьбі проти БК «Львівська політехніка» міста Львів. Хлопці молоді, студенти, але дуже наполегливі, видно, що в них є майбутнє. Вища ліга – це професійна ліга, яку повинні гравці постійно тренуватись, бути в дуже гарній фізичній формі, тому що дуже великі темпи гри, порівняно з першою лігою, тут вищі темпи гри. Всі ігри треба боротися від початку зустрічі до кінця, тому що десь на хвилинку тільки розслабиться і можна отримати десь швидкі 5-6 очків, які взагалі в кінці гри дуже покажуть негативний результат для нас. Команда – це як велика сім'я. Ми всі повинні бути як одна родина, боротися за кожні перемоги, як бути одним цілим. У вищій лізі треба набагато швидше приймати рішення. Змінюється темп гри, він пришвидшується, прискорюється. Тому це зовсім інший рівень. Якщо в першій лізі можна просто стояти, получати м'яч, не відкриваючись, не робити, то вже, якщо людина в вищій лізі грає, вона так просто не може його. Вже треба показувати рівень, свою професійність. Хочу, щоб команда добре грала, щоб вона показувала дійсно гарний баскетбол. Хочу, щоб більше вболівальників приходило до нас на ігри. Адже, як показує знову практика на останніх іграх, завдяки тієї ж підтримкою залу, вболівальників, хлопці вдохновились і виграли цю гру. Я думаю, віра в себе, віра в команду, цілеспрямованість, працьовитість – це ті риси, якими має володіти баскетболіст. Національний банк України на сьогодні, 23 жовтня, встановив такі курси валют. 1 долар коштує 24 гривні 84 копійки, 1 євро – 27 гривень 65 копійок. Далі про погоду. Зранку у Житомирі та області хмарно, місцями туман, опадів не прогнозують. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 9 до 10 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 10 градусів вище нуля. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Юлія Головня. Побачимось!